Друзі, мої вітання. Всім добрий вечір. Ми програму пишемо заздалегідь, тому я не знаю, чи він у вас сьогодні добрий, але сподіваюся, що саме так і є. Мене звати Яніна Соколова і в ефірі «Рандеву». Дякую за вашу активність в інтернеті і на Ютубі, і на Фейсбуці. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси. Ось так виглядає телеграм-канал Соколова, ось так виглядає наш Ютуб-канал Яніна Соколова. Ну і підпишіться на Ютуб-канал «П'ятого каналу». Це так само та платформа, на якій ви зможете передусім бачити наші етери. Сьогодні в гостях письменниця, науковиця, педагогиня, блогерка, політикиня і громадська діячка. Все це про Ірину Фаріон з огляду на те, як зараз стається рефреш ватного сектору, принаймні в Києві це відчувається. Думаю, нам є про що поговорити. Пані Ірина зараз у Львові, я у Києві, і я готова почати з нею розмову. Пані Ірино, привіт, слава Україні! Героям слава, навзаєм вітаю! Ми буквально вчора обговорювали з моїми подругами, у нас є такий спільний чат, називається «Коліжанки». І ми там обговорюємо всі події, які відбуваються в країні, і, зокрема, підмітили таку реінкарнацію вати. Дуже така сюрреалістична річ. Другий рік повномасштабної, 10-й великої війни, вата воскресає, розправляє плечі, і в батьківському чаті вчора у мене було опитування на мій заклик нарешті написати «Не родителі, а батьки». Було опитування, хто як хоче все ж таки, щоб не придушувалися права російськомовних. Ну, на що вчинився гвалт? Лише двох людей, які вийшли з того чату, а далі люди лишилися в тому світі, в якому вони живуть. Це ми щось робимо не так? Ви відчуваєте цю реінкарнацію? І якщо так, то що з цим робити? Бо мені здається, що ми щось не туди рухаємося. Так, це абсолютно правильно. Не туди рухаємося, ми повторимо той сценарій, який відбувся після 2014 року, після Майдану, коли нам на кожен екран телебачення почепили «Єдина країна, єдина страна». Коли рекламними носіями, ось тим убивчим гаслом для єдності країни було занечищено усю державу. Чому вони підняли голови свої саме зараз? Вони нікуди не зникли. Тому що вони побачили, що мовна політика всередині держави на законодавчому рівні абсолютно не змінюється. Тобто, що цей нікчемний, демоліберальний і гібридний закон мовний абсолютно не працює, що їх ніхто не карає. Нагадаю, що ще в 2013 році ми з Михальчишиним зареєстрували законопроєкт. Звісно, що це було на рівні законопроєкту про кримінальну відповідальність за зневагу до державної мови, особливо якщо це стосується чиновника. Якщо це стосується чиновника, це 7 років тюрми, і він за тих 7 років точно опанував би курс граматики української мови, до прикладу, за книжкою Олени Курило, а потім можна би було підкинути ще Олексу Синявського, а потім ще когось складнішого. Тобто не працюють м'які моделі ні влади, ні нас з вами щодо тих покидьків. Тому що це реально покидьки. З ними нема чого загравати. Бавитися у вишиваночки, віночки, писати для них методички, ставати клоуном і виговорювати якісь цікаві завдання з української мови формувати. Ні, тільки ультиматум, який називається «Правильний український закон». Правильного українського закону не ухвалено, тому що такий колонізований рівень української свідомості. Ми, зрештою, маємо війну через те, що у нас не панує в своїй державі мова. І нещодавно це ось велике нікчемство світу на прізвище Маск це підтвердило. Бо коли Маск закликає нас до миру через втрату своїх територій, то саме Маск наголошує на тому, що це російськомовні території. Якщо це російськомовні території, то це Московія. Абсолютно слушно каже Маск. На тому самому свого часу і наголошував Трамп. І ще одна цікава річ. Я нещодавно повернулася зі Словаччини, а саме з Пряшівського університету. Там багато є наших студентів. Зокрема, на україністиці вчиться понад 200 дітей, а на інших факультетах понад 300. Так от, пані Яніно, перше правило, коли український студент, той, який тікає від бомб, ракет, і ми маємо забезпечити молодим людям освіту в спокої, це дуже важливо, щоб ми врятували сьогодні молодих людей. Тому нехай ці молоді люди там вчаться по закордонах, але з однією єдиною метою повернутися назад в Україну, бо 100 років так вже
було. І саме тоді наші молоді люди, наші воїни, коли ми програли національно-визвольні змагання в 21-му році, в Чехословаччині створили організацію українських націоналістів, повернулися в Україну, створили підпільний університет, потім створили УВО, потім ОУН, а потім УПА, яка 10 років воювала без союзників, без зброї і без держави. Але я повертаюся до головної тези в Словаччині. Чому там нема війни? І чому вони можуть голосувати навіть за таке, як Фіцо? Тобто людина з абсолютно викінченою кримінальною моделлю. Найцікавіше, що цей європейський криміналітет розповідає нам про корупцію в Україні. Чия би корова мечала, правда? А його мовчала. Так от, основне гасло, основна перепустка до будь-якого університету в Словаччині. Я бажаю цій країні здобувати силу. Словаччині словацькою. І ніхто тебе не буде слухати, ніхто не зважає на те, що приїхав ти з України. Ти переступив кордон. Цей кордон, він має межу, не лише по землі пролягає ця межа. Ця межа пролягає через душі, серця, переконання, світогляд людей. Якщо у нас немає того національного світогляду, і ми за 32 роки цього не сформували, то ми... констатую, зганьбилися на цілий світ. Тому що московсько-мовна зараза почала ширитися по цілому світові, як ширився ковід. І пригадуєте, коли почав ширитися ковід, тоді всі держави згадали, що є кордони. Бо перед тим Європейська Унія дуже тішилася, що вони безкордонні, що приспокійно перетинаєш межу Угорщиною, Словаччиною, Словаччиною якоюсь іншою державою. І тут раптом всі згадали про кордони. Так от, найважливіший кордон – це мовний. Чому це найважливіший кордон? Тому що це природне явище, це пряма мова землі, це діалекти. Казав свого часу геніальний Микола Євшан, ви хочете почути мову свою? Припадіть вухом до своєї землі. То, власне, за що ми зараз боремося? Ми не боремося за тих ждунів на теренах Донеччини, Луганщини і Криму. Ми боремося за нашу українську землю, тобто яка реально історично дихає тільки єдиними говорами – українськими, якщо не брати до уваги Крим, де корінним населенням є також кримські татари. Власне, пані Дідянино, через те, що ми з тріском програли мовну політику, через наш опортунізм, через наше угодовство, через наше пристосування, через наше неправильне виставлення пріоритетів, через розповіді про те, що мова – це засіб комунікації. Пані Дідянино, це наші прекрасні в лапках філологи, себто філологи досі пишуться в підручниках. Що ми хочемо від людини, яка далека від філології? І ти не виб'єш тої дуристики з їхньої голови, і вони знають про Гердера, щось там, можливо, читали. Вони знають про інші теорії, які доводять, що мова – це не засіб спілкування. Так, пані Ірино, ну, є ще цифрові характеристики. Я не знаю, чи ви читали це опитування з приводу того, що 45 українців вважають, що в Україні існує дискримінація за ознакою мови. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування. Я вам відверто скажу, я відчула, що існує дискримінація україномовних от за останній тиждень. І чимало нервів. Пані Яніно, треба чітко визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема рускоязичного населення. Є українці і є кацапи. І є болото, а це болото називається яничари. Це яничари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є. І це огидно. Нема нічого огиднішого, ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Пані Ірино, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською. І в бою в тому числі. Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо. Ну, ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть рускими. Ну, все... Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України. Але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Єніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія. Поляки загарбали Галичину наприкінці 14 століття. Повстанська армія, 42-й рік. Хлопці, ми ж з собою
обоє говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця? Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите? Є Конституція 10-та, українська мова державна. Далі є статут про Збройні Сили. Є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття 13-та. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон. І тоді буде перемога. Інакше будуть арестовичі, інакше будуть бойки, інакше будуть таксисти, ось такі, якого ми нещодавно бачили, і інакше у вайбері буде запитання, якою ви мовою спілкуєтеся. Не розумію я іншої мови в Україні, крім української. Все, коли я приїжджаю в чужу державу, знімаю капелюха, вчу цю мову, тому що я поважаю будь-яку іншу націю, яка поважає себе. Виходить, що українці себе не поважають, бо вони навіть не здатні вивчити своєї мови. І ще одне. Ми втратили державу давним-давно. Я маю на увазі не відновлення її 32 роки тому. Я маю на увазі 14 століття Галичина, потім Литовське князівство, Річ Посполита, Люблинська унія і всяке таке інше. За рахунок чого ми збереглися? Як окрема спільнота, як нація. Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру. І тільки тому ми могли відновити свою державу, що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця, на якій ця держава була побудована. То якого чорта ви цієї мови досі не вивчили? У вас що, з щелепою проблеми? Ну, якусь нещодавно якусь бабу показали по телевізору, то вона розповідала, що в неї проблеми зі щелепою. То в тих хлопців також проблеми зі щелепою. Я категорично відмовляюся це розуміти, і я не уявляю собі, як це я жила би в Словаччині, і я би не вивчила, хто такий Людовіт Штур, і я би не поважала їхньої мови і їхньої культури. Наші студенти всі в Словаччині щебечуть по-словацькому. А наші воїни дозволяють собі говорити мовою, мовою ворога, який мене вбиває, який мене дискримінує, який мене принижує, який мене гвалтує. Всіх українськомовних дітей, скільки там, понад 19 тисяч, вивезли до Московії і їх вчать чого? Московської мови. Дитина має абсолютно забути українську мову. То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіли на танк, поїхали до Москви. Будете мати там всі умови для того, щоб говорити цією мовою. Ми про мовний скандал з таксистом трохи згадали з пані Іриною. Друзі, хто не знає і не з Києва, і не бачив на моєму ютюбі це відео, розкажу вам. В Києві спалахнув мовний скандал. Цього разу водій таксі Bolt в Києві відмовився надавати послуги державною мовою двом пасажиркам, які везли там вазонки з квітами. Коротше, в результаті їхнього діалогу він сказав їм, що залишайте таксі, не хочете зі мною говорити російською, вірніше, щоб я з вами говорив російською, до побачення. Коротше, він їх висадив. Подивіться фрагмент. Чому ви не хочете розмовляти державною мовою? Ви больні люди, ребят. Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, так? Это вы говорите, вы хвора, я не говорю. Забирайте свою это. Після цього, що було прекрасно, вата вся лакмусувалася, вся вата почала підтримувати цього таксиста, ну там Лобода, Арестович, Бойка. І одразу для мене таке віяло нового формату опозиційного блоку. До речі, потім згадайте мої слова, побачите, що частина оцієї вати, яка зараз нової вати, вона потім буде становити костяк нової політичної сили, тому будьте обережні і обачні. Але цікаво, що і в Інстаграмі, і у Фейсбуці, пані Ірино, з'явилося чимало українців, які на початку війни били на сполох, перейшли на українську. Вони підтримали цього таксиста і почали писати, ну, ось такі дебільні пости. Зараз ми вам їх покажемо. Я давно вже схиляюся до думки, що чим категоричніше ми будемо в цьому питанні, це я вам кажу, як людина, яка із Запоріжжя довгий час прочалася взагалі українській мові, десь років так 13 тому. Але потім я для себе зрозуміла, що це має значення, я розуміла, що це зовсім по-іншому формує вашу мізкову систему, тому я знаю, що це потрібно. Але як ви вважаєте, якби зараз були прийняті закони, доволі жорсткі закони щодо цього питання, не заяви Тараса Кременя і ваші спічі, а жорсткі закони, це би зараз могло би бути, ну, якимось приводом для розколу суспільства, говорять ті ватнички, які от мене, зокрема, звинувачують в розпалюванні ворожнечі всередині країни. От, пані Ніно, коли ми вже нарешті спалимо їх доконечно, щоб вони нас перестали звинувачувати в презенті, continuous, що ми розпалюємо. Я би вже воліла, щоб згоріли до навіть попелу, щоб після них не зосталося. Та
Так, це дуже важливо розколоти, відколоти від здорової частини суспільства хвору частину суспільства. І тоді нарешті буде лад в державі. Бо якщо в людини якийсь орган хворий, і вона цей хворий орган залишає, то тоді хворий весь організм. Не треба боятися цього розколу. Треба боятися, що вони живуть всередині нашого організму і його отруюють. Це токсичні істоти. І їм треба вказати, знаєте на що, на маргінез суспільства. Тобто існує соціальний ліфт в питанні мови, а не оці панькання, які є в нікчемному законі 2019 році. Ти не знаєш української мови? Твоя дитина не вступить до вишу. Зверніть увагу, що ці покручі і покидьки зробили. Ці покидьки вилучили з ЗНО найважливіший предмет, який називається українська література. Чому українська література – це найважливіший предмет, звісно, що поряд з українською мовою? Тому що мова не існує поза літературою. Для того, щоб мова утвердилася, мусив бути Тарас Григорович Шевченко, Іван Котляревський і Маркіян Шишкевич. І вони показали силу мови передусім через літературний твір. А вже потім до цього доєдналися мовознавці. І мовознавці почали напрацьовувати словники, а потім мовознавці напрацювали граматику. Але, пані Яніно, спочатку була емоційна сфера. Література – це корона набуття, тому що це сприйняття світу через почуття і через метафору. Що роблять ці покидьки? Ті покидьки вилучають із ЗНО українську літературу і заводять туди математику, наприклад, на українську філологію. Тобто на українську філологію дитина, яка хоче вступати, не складає української літератури, а складає математику. Правда? Яка... А де логіка? Де логіка? Як вони це пояснюють? Логіка зрозуміла. Логіка вбити національну свідомість. Логіка зробити націю безмовну. Логіка ослаб бити національний спалах, який виник під час війни. Тому та вата перший рік сиділа тихо, бо вони налякалися, вони настрашилися. Наші воїни, святі, герої, це титани, вони звільнили Київ, це найважливіше. Ми встояли на Чернігівщині святій. Іде битва за святе Запоріжжя, а це історична поповина нашої святої землі. І Каховська ГЕС підірвана про це засвідчила, пам'ять вийшла на поверхню. Вони реально бояться сили цієї пам'яті, вони вже не так бояться москалів, як вони бояться сили українців. Звідси вони вилазять всі на поверхню. Тому що вони б дуже хотіли, щоб повернувся 2014 рік, але жодною мірою ми не маємо цього допустити. Тому система освіти – це, власне, основне в утвердженні мови, чого не робить наше Міністерство освіти на чолі з тим, що зрозуміло, з якого ліберального лісу вийшов. Шкода, що батько у нього був такий прекрасний. Тому заблокувати вступ до вищих навчальних закладів тим, які не знають української мови, і обов'язково. Якщо ми боролися з вами за заведення в ЗНО історії України, тому що це національна пам'ять. А в чому, пані Яніно, ми цю національну пам'ять зберігаємо? Ми національну пам'ять зберігаємо через мову. Тобто мова – це архів пам'яті. Не тільки земля свята, зокрема Запоріжжя, це ще раз повторюю, поповина, а мова – це архів пам'яті. Отже, вони спочатку всякі там, як прізвище цього, що очолює комітет з питань освіти і науки, який відмовився від свого докторського ступеня. Слухайте, для мене моя докторська дисертація – це моє життя. Це моя дитина, моя докторська дисертація і кандидатська також. І кожна праця, яку я роблю, тому що я пишу кров'ю свого серця це. А він написав це, напевно, членом чи чим, я не знаю, чим він це написав, що він від цього позбувся. Отже, спочатку ми боролися за українську, за історію України. Частково вони її повернули. Як вони її повернули? В урізаному варіанті, від 16 століття. А що нам треба давати молодій людині? Нам треба давати усвідомлення, що таке Русь, що таке Дир, хто такий Аскольд, звідки взялася пам'ятка Велесова книга і так далі. Це все вони у нас забирають. Тобто ці потвори забирають корінь нашої історії. А корінь – це соки, з якого живиться дерево і вистрілює кронами. Про українську літературу, пані Яніно, яка є матрицею існування мови, не йдеться взагалі. Тобто я приходжу сьогодні в аудиторію, переді мною сидять дуже красиві молоді люди. Нема красивіших в світі молодих людей, ніж в Україні. Ну це неймовірно. От я просто приходжу як в картинну галерею. От ми в картинну галерею приходимо, дивимося на картини і вспіваємо на солоду. Отак я сідаю і дивлюся просто на їхні личка і на ці дуже наснажені і красиві очі, але вони безмовні. Тому що у них забрали читання. Вони перестали читати, тому що молодість – це така штука, коли і батогом, і медяником. Коли ти маєш мати обов'язок. От у мене сьогодні моя внуця, так? Перше, що я встала, Еонька, ти маєш писати. А вона не хоче. Ні, ти маєш писати.
Тому що я маю робити те життя, як казав Коцюбинський. Це безконечно мушу і треба. Так от вони забрали це мушу і дали їм лише позлітки, а говорити ж вони мусять ці діти. Тому це одна перепустка, я повертаюся до теми. І друга перепустка соціального ліфту. Ти не знаєш української мови, ти не отримуєш роботи. Ніякої роботи не отримаєш. От, власне, це має бути заведено в закон. А в нашому законі постійні щілини, де можна проскочити без української літератури, без української мови, без української історії. Далі абсолютний жах, перетворений ось цей іспит для чиновників, який я ще заводила, намагалася завести в закон про державну службу, здається, 8 стаття, якийсь там пункт 5, що кожен державний службовець має скласти іспит з української мови. Ця національна комісія, яка створена відповідно до цього ліберально-гібридного закону, повністю скапітулювала, вона не виконує своєї місії. Тобто іспит для чиновників з української мови перетворився навіть не в формальність, а в зневагу до української мови. І ось вся ця вата, пані Яніно, на тому тлі підняла свої чортячі хвости, копита і роги. Ось вам відповідь на це. Тобто, якщо суспільство належно не реагує, якщо Андрій Садовий, наприклад, в городі Львові заявляє, що ми маємо створити умови для них, щоб вони говорили московською мовою, а я його запитую, слухай, хлопе, звідки я знаю, чи це диверсійна група зайшла у місто Львів на площу Ринок, чи це переселенець тут ходить? А ви зараз серйозно? Садовий збирався умови створювати для російськомовних? Я ж відразу зареєструвала петицію в міській раді, яку ніяк не хотіли пустити, щоб всюди негайно були створені курси української мови. При міській раді тих курсів так і створено не було. Мої курси тривають досі. Я прочитала вже 63 лекції. Будь ласка, долучайтеся. Канал «Студія Фаріон». Вчора була 63-я чи яка, я вже не пам'ятаю. Ну то якщо влада так на це реагує, для чого ви на них тиснете? Вони також, вони в дуже складних обставинах. Всі в нас складних обставинах через те, що ми не зуміли захистити мову. Казав свого часу Юрій Іллєнко, врятуєте мову, мова врятує вас. Ви не хочете її врятувати і хочете завершити війну перемогою? Ви не завершите її перемогою, тому що перемога – це перемога на ментальному рівні. А на ментальному рівні у нас в всіх інформаційних дірках сидить потвора Арестович. І коли я про нього роблю великі відео на ютуб-каналі, мене блокують, бо я, виявляється, цькую Арестовича. Це я цькую Арестовича. Я людина, яка вимагає, аби ця двонога істота діяла відповідно до закону. 10 стаття Конституції. України передусім. Пані Ірино, я мушу вас питати про некомфортне нещодавнє інтерв'ю. Власне, цього тижня про нього багато говорили. Журнал «Тайм», Володимир Зеленський, президент України, дав інтерв'ю. І воно не дуже оптимістичне, відверто вам скажу. В ньому чимало таких моментів, які є правдою, які не звучать в телевізійному марафоні. Зокрема, занепокоєння і розуміння того, що наразі ми не перемагаємо. У нас в минулому ефірі був Сліп, командир 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади, який ми так і назвали випуск. Наразі ми не перемагаємо. Це стосується не тільки питання мовного, це стосується передусім війни. Цілком можливо, не знаю, чи цього року, напевно, наступного року, настане етап, який буде залежати в тому числі від результатів виборів в Сполучених Штатах Америки, напевно, найголовніше в Сполучених Штатах Америки, коли Україна, і це такою червоною лінією в інтерв'ю Зеленського «Тайм», буде на самоті зі всім, що у неї є, а вірніше, чого нема, пані Ірино. І тоді ми матимемо якимось чином іти чи за китайським планом, чи за трамповським планом, якщо раптом, не дай Боже, він переможе на виборах, або хтось його з республіканців, який передбачає ці всі плани, оці для нас не корисні, не прийнятні наразі, передбачає те, що всі окуповані території на даний момент Російською Федерацією залишаються її, ну і Крим в тому числі. Ну, а ми живемо далі в тому форматі, в якому є, як відступні, це вступ нас до Європейського Союзу або до НАТО. Я вас зараз питаю, чи от якби вам, просто як громадянці, озвучили такі варіанти на референдумі, що б ви сказали, це перше. І друге, як ви вважаєте, чи можлива швидка інтеграція, якщо раптом цього не станеться, і війна буде тривати наступні 10 років, на виснаження, чи потім буде вартувати швидку інтеграцію ці території, цих смертей найкращих людей, які за всі ці роки помруть? От моє запитання до вас. Таке багатовекторне, але думаю, вам є що сказати. Ми неправильний вибір зробили ще на початку, всередині 90-х років, коли обрали
не Чорновола, а зрозуміло кого. А ще гірше, що ми тоді не поставили на Лук'яненка. Бо Чорновіл набрав тоді, здається, понад 26%. Це не мій герой. Я би за Чорновола не голосувала, хоч тоді я голосувала за Чорновола. Тепер би я не голосувала за такий спосіб думання. Це націонал-демократія чи нацдеми, чи як вони себе називають. Це абсолютно не моя модель. Це трохи національний, трохи демократичний, трохи зі сметаною, трохи з квасним молоком. Все, закінчилися ці речі. Mm-hmm. Сьогодні світ поділений на дві частини: життя і смерть. Усілякі оці кольори, які ви зараз бачите на мені, на блюзці моїй, вони відсутні, тому що ми реально, як казала Голда Меєр, вони хочуть нас вбити, ми хочемо вижити. У нас нема території для компромісу. Основний висновок, який ми маємо зробити з того, що відбувається в країні, Путіну не вдалося знищити нашу державність. Все. Це той позитив, який ми на сьогодні маємо. І ми не маємо жодного права заганяти себе в ніякий песимізм. Песимізм, ще раз цитую одного видатного чоловіка, як було його прізвище, це вада молодих. Зрілі на це не мають часу. Ми з вами зрілі. Я пам'ятаю себе у телячому віці і в своїй глибокій депресії. Все, ніхто мене ніколи не зажене в депресію. Тому що я знаю боротьбу, безконечну боротьбу різних українських поколінь за свою державність. І ці покоління воювали за свою державу за набагато складніших обставин, ніж воюємо ми. Ми, принаймні, з вами зараз можемо спокійно в етері розмовляти, ну, подолавши перед тим дуже багато технічних причин, але це незалежно від того, війна в країні чи не війна. Тобто, українці дійсно мають сьогодні в світі найсильнішу армію. Наші чоловіки воюють найдосконаліше. Якщо ви покликаєтеся на своїх героїв, мій зять воює. І от він буквально 10 днів був у відпустці, і єдине, що він чітко мені сказав, що ми не поступаємося ні міліметром своєї території. Ми не завжди можемо наступати через те, що ми не маємо належного озброєння, і зокрема авіації, на яку ми зараз чекаємо, але ми не поступаємося ні однією п'яддю своєї землі. Тобто ми воюємо у надскладних обставинах, але ми відвоювали серце країни. І серце країни називається Київ. Ми дали можливість на Західній Україні, чи це Закарпаття, чи це Буковина, працювати підприємством. Тобто підприємства перемістилися сюди. І люди тут мають можливість працювати. Це величезне досягнення наших Збройних сил України. І ці досягнення не можуть бути перекриті ніякими публікаціями в Таймсі. Тобто в Америці йдуть вибори. Під час виборів брешуть найбільше. Згадайте, що відбувалося в Польщі перед виборами. Складається таке враження, що під час виборчої кампанії в Польщі питання України було важливіше за те, що відбувається всередині країни. Вибори відбулися, всі забули про зерно, яке йшло через Україну, всі забули про перестав Моравецький говорити про Степана Бандеру, говорити про Волинь, що це різня, не насправді спільна трагедія і всяке таке інше. Найбільший, я людина релігійна, і я від того дуже щаслива. Найбільший гріх – це гріх перед Святим Духом, це сіяти перед народом зневіру. Ми не маємо права на це ні однієї секунди, тому що в той момент, коли ми з вами говоримо, люди віддають своє життя за те, щоб земля була нашою. Тепер щодо, як ви сказали, реінтернація тих тих. В жодної мірою ми не маємо поступатися, як це озвучує Маск, чи ще там хтось своїми територіями. Тому що сьогодні ми поступилися однією територією, завтра ми маємо поступитися іншою територією. В 2014 році вони відгризли нам з благословення цілого світу, зокрема Обами, Меркель і Оланда, частину Донецької, Луганської області і Криму. Вони на цьому не зупинилися і пішли далі. Тепер вони відкусили у нас святі терени Запорізької землі, зокрема Бердянськ, де народився основний автор сучасних мор української мови Олекса Синявський, і ще перелік видатних людей з Запоріжжя я можу називати, чи Херсонщина. Це не означає, що вони на цьому не зупиняться. Не зупиняться. Вони передихнуть і будуть наступати далі, тому що їхня форма буття – це вбивати інших. Наша форма буття – це реалізовувати себе як національну ідентичність. Не всі ще до того виросли, але це наше найосновніше завдання, тому що утвердили себе як ідентичність словаки, будучи під німцями 300 років, утвердили себе як ідентичність поляки після розподілу Польщі на три частини. Наше завдання – утвердити себе як національну ідентичність, і мова у цьому відіграє вирішальну роль. Тому говорити про те, що ми можемо дозволити собі поступку якоюсь територією, це означає, що дозволити собі почастинно
віддавати українську державу. Тепер щодо Зеленського, який відповідно до цієї статті, якій я абсолютно не довіряю, особливо мене зворушило прізвище Шустер. Мене асоціація з шустеризацією нашого простору дуже доконечна. Але основне, що я не є виборцем Зеленського і ніколи не буду. В мене свої ідеали і принципи. Але те, що він стоїть на своєму і боротися треба, і відступати не можна, тому що цього хоче Пуйло, і цього хоче, наприклад, ну, цей найодіозніший політикан, як його там прізвище, Орбан, це означає жити за їхнім сценарієм, а не жити за своїм сценарієм. Україна показала нечуваний героїзм. Чекали, що ми упадемо за 72 години, чи скільки там було нам сказано. Як після цього нечуваного героїзму, як після стількох смертей, у нас у Львові кожного дня з гарнізонного храму ховають 5 людей, а це по цілій Україні кожен день, як після того віддати цю землю, за яку стільки пролито крові? Тобто максимально треба озброюватися, будувати заводи, випускати зброю, перевести економіку повністю на мілітарні рейки і не здаватися. Найнадійніший спосіб в будь-якій ситуації – це тримати позицію. Хоч як складно і хоч як на цей момент, який сьогодні є, навіть це здається неможливим. Нема, казав Іван Франко, нема такого неможливого, яке би стало можливим. От, власне, це і є про нашу перемогу. Нема такого неможливого в житті українця, яке би не стало можливим. Інша річ, наскільки внутрішньо ми до цього готові, це біг на дуже довгу дистанцію. Якщо на початку цього року ми всі сподівалися, що війна завершиться, я навіть сама це писала, що 2023 – це код української перемоги. Тепер ми розуміємо, що ми потребуємо більше часу для того, щоб повернутися до себе додому. Я маю на увазі передусім в ментальному рівні. І дуже добре, що от всі ці арістовичі, бойки, таксисти в спортивних штанах, що вся ця оця, ну, оця гноївка знову повилазила на поверхню для того, щоб не дати нам розслабитися. Тому що людина здатна пристосуватися до будь-яких умов. Пані Яніно, ми пристосувалися навіть працювати в умовах війни. Я закінчила монографію на 717 сторінок. Тобто я їй писала, коли не було світла, коли не працював мобільний, шукала якісь щілини, до когось втикалася. Але я розуміла, що якщо я не буду виконувати свої наукові роботи, то чому свою роботу має виконувати воїн на позиції? Я вам процитую хіба свого Василя Святого, що це робота. Війна – це робота, це дуже складна робота. Мені ставлять завдання, я його виконую. Мені не ставлять завдань здавати Україну. Мені ставлять завдання чітко налаштовувати міномет. І я це роблю. І шукати, знаєте що? Рівноваги не просто на землі, щоб цей міномет встрілив в голову кацапу, а шукати рівновагу духу. Шукати рівновагу духу і її не втрачати. І не піддаватися ні на які хитання. Ні на американські вибори, ні на китайський вектор, ні на індійський вектор, ні на польський, ні на словацький, ні на угорський. Нарешті Україна має зрозуміти, що в своїй хаті своя правда і сила і воля. Українська повстанська армія воювала 10 років. Армія без зброї, армія без союзників, армія без держави. Вони ніколи не капітулювали. Це казав останній командувач армії Кук. Армія УПА не капітулювала. І Україна ніколи не капітулює, тому що вона за своєю спиною має колосальний мілітарний досвід. І ви з того краю, де була колиска української мілітаризації, козацтво, яке існувало в надскладних умовах. І, до речі, національно-визвольні змагання під проводом Богдана Хмельницького і його спілка із Московією – це наслідок тиску Польщі. Розумієте? Ситуація була тоді надскладна. Але навіть Пилип Орлик організовував два походи в Україну в надскладних умовах. І ви що, вважаєте, що Пилип Орлик програв? Ні, вони не програли. Тому що ми сьогодні втримали Київ. Ось це і є найважливіше. І це має бути ось ця точка опору, геометрична, математична, ні, екзистенційна точка опору, з якого починається віра в свою силу. Пані Ірино, не спинятися жодного дня. Дякую вам за ці слова. До речі, от для мене загадка була з приводу Запоріжжя. Частина дійсно Запорізької області зараз окупована, але Запоріжжя стоїть, і це дуже патріотичне насправді стало ще більше місто. Але от ми робили матеріал, теж дуже сумний, про те, як на весіллях співають російських пісень в прифронтовому місті, і роблять це військові. І я думаю, боже, що ми робимо не так?
І я почала аналізувати. Я зрозуміла, що насправді і армії нашій дуже потрібен ідеологічний контекст. Ви розумієте, про що я? Якщо говорити про вовків да Вінчі, про покійного Дмитра Коцюбайла, я не раз була в нього там в Авдіївці, ми дружили, я знаю, наскільки там все це було, на якому рівні. Якщо говорити про полк Азов, про третю штурмову, там є ціле лекції про те, яким чином наша історія будувалася, хто ви є, заради чого ви воюєте. На жаль, це не в усіх бригадах є, тому, напевно, треба до цього ставитися як до того, що варто змінити і показувати це. Коли ми це показуємо, ми маргіналізуємо такі процеси, і люди, я сподіваюся, розуміють, що це не є окей в нашій країні. Сильна армія – це армія ідеологічно підкута. А щоб армія була ідеологічно підкута, мають бути політвиховники. І ось про такого політвиховника нещодавно я говорила, він народився 29 жовтня, це був Іван Климів, який відповідав за пропагандивну і агітаційну роботу в Українській повстанській армії. Оцього нашій армії, власне, бракує. У цьому, мені здається, це наша найбільша слабкість. А щодо Запоріжжя, те, що ви сказали, один епізод, іду Львовом, іде чарівна пані, обвішана вся тлумками, валізами, мішками якимись, і десь чоловік поважного віку веде за руцю Сонечку, вона мене впізнає, накидується на мене, я на неї, бо то зараз така реакція на людей, обніматися, цілуватися і так далі. Я кажу, звідки ви? Вона каже, Боже, яка я щаслива, я їду додому з Німеччини, я виїхала тоді, але я повертаюся. Я кажу, куди ви повертаєтеся? В Запоріжжя. Запоріжжя. Ось вам відповідь. Ось вам ця картина, плюс-мінус, коли вояк співає московську пісню, і коли жінка, яка в Німеччині пробула від початку війни, веде дворічну дитинку з татом поважного віку, і вона повертається додому в Запоріжжя. Ось ця частина має перемогти. А воїнам ми маємо допомогти з самоусвідомленням. І це, до речі, щодо мови в тому числі, щоб вони сприймали слова пані Ірини як агресію, якусь і неповагу до воїнів. Вона є. Просто хочеться змінити. Ні, це, як ви хочете, щоб я вас поважала як воїнів, навчіться поважати мову цієї землі. Навчіться поважати Тараса Шевченка, Франка і Лесю Українку. Тому що це неповага до нашої культурної спадщини. Це я надто ніжно висловилася. Бо я зрозуміла, що до таких людей не доходять наукові аргументи. До таких людей доходить тільки сила закону. А що таке сила закону? Це не припис в законі, це не декларація. А відповідальність. Ти порушив мовний режим, тобі забрали зарплату. Все прекрасно. Все працює через кишеню. Пані Ірино, у нас зараз бліц-запитання. Друзі, це ваша можливість поставити запитання гостю. Якщо він вас дратує, або вона вас дратує, або навпаки, ви маєте можливість рефлексії на нашому телеграм-каналі «Соколова». Ось так він виглядає. Під фотографією можете питати. Ну, пані Ірино, дуже багато тих, хто чекав на нашу зустріч, вкотре, тому кажуть, що з нетерпінням чекають. До речі, молодих людей, судячи з аватарок, це дуже круто. Так, є критичні питання. Спитайте, будь ласка, пані Фаріон, чи була вона піонером, комсомольцем, членом партії, чи працювала на КДБ Російської СРСР, ну, Російської Федерації. Дуже цікаво почути її відповідь, бо, як відомо, рукописи не горять. Ну, то я хочу, щоб ви показали ці рукописи, тоді ми про це будемо з вами говорити. Чекаю на рукописи. На дурні запитання відповіді не даю. Яніно, спитайте, будь ласка, за її зятя, якого вона переховує від війни, і який є по всім параметрам військово-придатним, а всіх інших вона готова палкою гнати на війну. Ну, це рідкісна мерзота, це пише, тому що мій зять воює у 4-му підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю згоріти в пеклі. До речі, друзі, як формуються ці фейки? Ви маєте розуміти, що є певний пласт лідерів думок, ну, зазвичай антагоністів тих, наприклад, хто для нас є людьми ідеологічно близькими, і вони просто потім в своїх стрімах або в якихось телеграм-каналах розповсюджують маячню. Це підхоплює їхню аудиторію і розносить далі. Такий вентилятор лайна. Тому ось, я думаю, таким прикладом, як от щойно я озвучила, пані Ірина відповіла, рознеслася і ця маячня. Так, питання до Ірини Фаріон, від Сергія. Закони про державну українську мову треба вводити, і покарання за порушення цих законів зараз теж треба вводити. Але для чого силою примушувати спілкуватися державною? Маю на увазі цькувати тих, хто не перейшов. Достатньо прибрати все оціянське з нашого життя, і люди самі перейдуть. Що мається на увазі? Абсолютно хибна і дурнувата думка. По-перше, не прибрати. Прибрати можна в хаті.
А з закону можна щось вилучити, аби додати. Відповідаю тому дописувачі. Будь-який закон – це форма примусу. Закон треба виконувати. Живете в Україні – говорите українською мовою. Не хочете говорити українською мовою – сів на танк, виїхав звідси геть. Це не цькування, це вимагання дотримуватися усіх законів і втілювати їх в життя. У вас збочена логіка. Попрацюйте над головою, перш ніж ставити запитання. Чимало тут таких рефлексій, до речі, які я чую і серед своїх знайомих. Пам'ятаєте, я вам це вже казала, що раніше ми думали до повномасштабної війни, ну, Фаріон часто перегибає, вона трохи пришелепкувата. Боже, що вона несе, навіщо вона це робить? А зараз більшість людей розуміють, що тільки такими методами, такими словами можна досягти результату. Нас приводу відповідальності кримінальної, адміністративної, величезних штрафів. Друзі, це тільки так працює. Озирніться навколо. Це тільки так працює. На жаль. Коли будемо вже на іншому рівні демократії і будемо без війни, і не будемо мати такої кількості вати, тоді послабимо ці закони. Ну, хіба я не права? Ні, законів ми послаблювати не маємо ніколи. Ми маємо війну, власне, через те, що ми поводили себе дуже толерантно з ворогом і завели ворога в країну. Тому всі ті, які звинувачували Фаріон в тому, що вона зарадикальна, вони просто загнилі. А Фаріон адекватна. Питають про свободу, як зараз у ній справи, і чи не сумно вам, що не існує реінкарнації свободи. І хтось пише з приводу фінансування свободи, що її фінансував безпосередньо Янукович, що смішно. Можете зараз рефлексувати? Ні, нас Гітлер фінансував. Я вже навіть не можу відповідати на запитання тих дебілів. Це, власне, той самий лайномет. Свобода воює на фронті, вся. І свобода провадить дуже потужну ідеологічну роботу у своїх батальйонах, починаючи від батальйону Карпатська Січ і 4 батальйонів Сила Свободи, в одному із яких мій зять воює. А щодо грошей Януковича, я розумію, що то методичка Путіна і Медведчука. І якщо ви її далі повторюєте, то ви заслуговуєте на утилізацію. Це мій тепер улюблений термін. Чимало ботоферми тут з'явилося, бачите, комусь вони не подобається. Це дуже добре, Іно, це прекрасний знак, що вони, коли бачать Фаріон, з них роги і копита вилазять. Я для них потужніше за свячену воду, хай прилазять. Вони, до речі, вчора ні одне чмо не залізло на мою лекцію з української мови, бо там люди їх просто самі загризають. Вже я можу просто сидіти і спостерігати збоку. Це недоработка, це недоработка. Це, як мене оголосили в розшук на території Російської Федерації, написала пост нарешті, бо мені здавалося, що я недопрацьовую. Так, ну, вас... то ми з вами в одній команді, бо на мене там дві кримінальні справи відповіді. Чудово. Так, є, до речі, слушне питання. Пані Ірино, круте питання, це свіженьке. Ну, власне, зараз покажемо, друзі, вам на екрані, а пані Ірині я озвучу. Реставрація покрівлі конструктивних систем та позолоти куполів Софійського собору. 79 з гаком мільйонів гривень, це зараз збираються робити. І питання від нашої глядачки. Скажіть, будь ласка, як країна збирається перемагати, якщо ми віддаємо всі гроші на золоті купола? Але і інша частина людей, зокрема в культурній спільноті, які вважають, що ми маємо берегти основні прояви, основні сфери, основні пам'ятки культури для того, щоб вони не дали дуба, навіть під час війни. Хотілося б почути ваші думки щодо такого розподілення коштів. Я вважаю, що тут має існувати рівновага. Жодною мірою культура в часи війни не має фінансуватися з огляду на її вторинність. Тобто треба знаходити баланс сил, і тоді наші воїни будуть знати, що вони захищають. Зокрема, ці золоті куполи Софії. Тому що це не просто захист матеріальної пам'ятки, це захист нашої історичної свідомості. Тому не треба це вихоплювати з загальної сфери фінансування і робити з цього проблему. Треба робити і це, і це. Треба робити патріотичні українські фільми, треба організовувати українські фестивалі, треба максимально підтримувати роботу усіх видавництв, які будуть видавати українську літературу. Треба максимально фінансувати бібліотеки. Пригадуєте, колись Черчилля запитали? Черчилль отримав бюджет на підпис, і біля культури стояло нуль. Він запитав, а чого ж там нуль? А він каже, ну, так це ж війна, сер. На що він відповів? За що ж ми воюємо? Тому така позиція абсолютно хибна. Я вас питаю з приводу того, що ви зараз радите почитати. Ми спонукаємо українців читати, ви вже були в нашому ефірі, знаєте цю традицію. Ми на сам кінець хочемо, аби гість порадив, що слушного, на його думку, варто зараз от почитати.
Ну, я читаю зараз в основному документальну літературу. Я відійшла від читання художньої літератури, я нею досить наситилася у свої роки попередні. Зараз мене цікавить література наукова. Ну, ось буду готувати зараз пані Яніно ген українців про унікального чоловіка родом із Сумщини, про Антоненка Давидовича. Позаяк мовне питання знову вийшло на поверхню, тому що воно основа основ, тому воно час до часу виходить на поверхню. І ось, можливо, хтось буде здивований, але оцю його працю, вона лежить в мене розгорнута на столі. Антоненко Давидович, як ми говоримо. Так? Тобто це неможливо до кінця вивчити за усе своє життя. Я би рекомендувала всім нашим чарівним, прекрасним людям, їх точно більше, ніж неадекватів, читати українську класику. Тому що це література, яка настояна на часі. Читайте Ольгу Кобилянську. Не випадково щойно призначений директор театру імені Марії Зіньковецької, до речі, вірменин за національністю, поставив на головній сцені театру саме землю Ольги Кобилянської. Читайте Василя Стефаника, його неперевершені новели. Читайте Уласа Самчука, його Волині. Читайте Маланюка поезію, читайте Лівицьку Холодну. Тобто причастіться українською класикою, тому що це джерело, з якого течуть різні річечки, і, зокрема, ріки, річечки і потічки сучасної української літератури. А щодо сучасної української літератури, мене цікавить не просто проза, наприклад, чи воєнна, чи фантастика. Мене цікавить філософська проза. І таку філософську прозу, яка написана дуже багатою українською мовою, таку філософську прозу творить тільки він один, єдиний і неповторний – Мирослав Дочинець. От хочете почистити мозок, хочете насититися – притуліться до книжки Дочинця. А про що він пише? Хто не в курсі? Щоб зрозуміти, читати чи ні? Це Шевченківська премія, не пам'ятаю за яку річ, але читайте його «Вічника», читайте його «Мафтея», читайте його «Єден», якщо я не помилилася, читайте його просто «Розсипи», читайте його «Посили від Ворона», «Дід Ворон», здається, так воно називається. Тобто будь-що, тому що це розмисли над призначенням людини, а не якісь хитровимахані сюжети чи постмодернічні випади і так далі. Це вже сучасна українська класика. Пані Ірино, я була дуже рада вас чути і бачити, хоч і дистанційно. Дякую, що сьогодні до нас завітали. І слава Україні! І бережіть себе. Слава. До перемоги. Дякую. До перемоги. І ніякої безнадії. Песимізм залишаємо там. Тільки оптимізм. Амінь. Це було рандеву. Якщо вам сподобався наш етер, я буду рада, якщо на Ютубі ви в коментарях напишете, що думаєте щодо почутого. Дякую, що нам довіряєте, поширюєте наші ефіри на ваших ресурсах. Україна неодмінно переможе. Завдяки вам передусім. До зустрічі наступного тижня. Слава Збройним силам України і тримаємося. Па-па.